два слова сказати. Знаєте, за декілька днів до виступу сталося таке невеличке ТП. Один учасник нашого такого сімейного родинного колективу трошки травмувався. Навіть було зараза, може відмінити виступ, але коли нас, українців, які стани чи травми зупиняли? Ніколи. Ми дивимося на наших воїнів, беремо від них приклад. Тому також і ми вирішили, попри все, разом тут з вами зараз закоридувати. Тому давайте перше нашій Ані поаплодуємо, що вона можна пішла закоридувати, про те, що їй трошки боляче.
всем праздник!